але погляд дивиться у небо і з'являється надія у світле майбутнє. Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну. Неповторну мальовничу, мою рідну батьківщину. Татусь, не думав я, що поведеш мене шляхами, яких не бачив і ніколи я не знав. Чіпляючись за своє життя руками, у боротьбі старався, рук не опускав. Коли приходила в моє життя лиха година, я сам собі тихенько в серце говорив: мій Бог живий, я знаю точно, він зі мною. Немає гір, яких я з ним не покорив. Твоя рука завжди мене оберігає і контролює все в моєму житті. Моя душа тебе завжди, мій Бог, шукає у горі радості, в проблемі і біді. Ніхто не зможе мене налякати. Якщо зі мною, татку, поруч будеш ти. Мій ворог буде швидко від мене утікати. Колись з тобою буду я за руку йти. Прогноз говорить, буде дощ і вітер. Сиди удома і нікуди не йди. Та знаю я, мій Бог Ісус, це моє сонце. Там, де є він, там вже немає зла й біди. Отож я підіймаю свій прапор вгору і впевнено йду до світлої мети. І твердо вірю, що все буде файно, якщо зі мною, татку, поруч будеш ти. Твоя присутність – це мій мир і спокій. Ти той, хто стимулюєш мене далі йти. Не знаю, що робив би я без тебе, рідний. Ти світлий промінь святості і чистоти. Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну. Неповторно мальовничу, мою рідну батьківщину. Там ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну. Неповторно мальовничу, мою рідну батьківщину. Наркотик, іди геть з моєї України. Не дам я тобі вбити жодної дитини. Алкоголізм, іди геть з моєї України. То поки я живий, у мене є ще сили. Хоч затикає рот, я буду правду говорити. Там, де найбільше темряви, я буду світити. Закінчуючи текст, тобі, слухач, хочу сказати: лише разом у єдності ми зможемо збудувати країну наших мрій, країну радості, любові, здоровими дітьми і без пролиття крові. Для цього нам потрібно наші сили об'єднати, якої ти конфесії у брата не питати. Тому що нас об'єднує одна мета, щаслива нація, в якій царює мир і доброта. Майбутнє нашої країни в твоїх руках. Ти творець історії, вчися на чужих помилках. Не бери приклад з тих, хто нічого не зробили і все своє життя на дивані просиділи. Якщо ми зможемо наші сили об'єднати, голос перемоги буде скрізь лунати. Тому що нас об'єднує одна мета, спасена нація через Ісуса Христа. Молодь і дорослі, і старші, знаєте, лише разом у єдності ми зможемо змінити цю країну. Один дух, одне серце, одні думки, одна ціль, одна мрія. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Жодна зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде успішною. Добро переможе зло. Ви вірите в це? Лише разом у єдності.